Ми знайшли найкраще із батьківських чатиків. Звичайно, це про збори грошиків. Ну-ка. І ми вирішили підготувати тебе в твоєму ж ритмі, в твоєму ж стилі. Перед тобою є чатик батьківський, і наші слухачі зараз його теж послухають. А твоя задача, як голова батьківського комітету, подати це в своєму стилі під свою ж музику, щоб не так боляче було слухати і читати про те, що знову треба гроші. В принципі, все те, що ти говориш на батьківських зборах, тільки тут ще плюс музика. І в принципі, так, як ти це і говориш. Да, да. В принципі, все, що ти на батьківських зборах робиш. Я ж приходжу з колонки, включаю мені по старій пам'яті, так? Знаєш, що з зони комфорту складно виходити. Ти там найгірша класна керівничка, яка така, блін, мені 60+, але пісні Монатіка качають. Кружать. Тому давай спробуємо. Так. Почекайте. Я поняв, все, я зрозумів, де вступ, добре. Цей тамбурінчик, цик-цик, все, добре. Хочеш якісь пільги, пиши у батьківську групу. Та як батьки вирішать, таку суму і здаш. На подарунок для своєї дитини на 8 березня я здам, думаю, на 300 гривень він потягне. Про інші витрати на садок я подумаю, батьки в мою кишеню не залізуть. Не залізуть вони, бо завтра дівчата ідуть затарюватись. Не здаєш кошти, будеш сама купувати. Всі кошти витрачаються на групу, у яку твоя дитина ходить і всім користується. Вимоли, що воно всім користується. Навколо всім користується. Твоя дитина користується. А я про неї піклуюся. І про ваші гроші. Я думаю, якщо цю пісеньку батьківські комітети будуть розсилати в своїх чатах, то не так буде боляче на карту поскидувати. Мені сподобалася приспівна частина, а от над куплетиком я би ще попрацював. Щоб ти поміняв суму? Ей, батьки в чатах, пишіть нормальні повідомлення, бо Дімі Бонатику воно не лягає на ноти. Ну що це таке? Нормальні там якісь? І коли ми говорили про день народження Ігоря, це був ні разу не жарт. Насправді, сьогодні Ігорю нашому 37. І перші вітання, перші 86-й. Слова. Однокласники, Діш. Пам'ятаєш, я тобі в контакті ще рими сказав. Перші пісні, так. І перші вітання він отримав ще сьогодні вночі. І ось ці самі вітання, мені здається, мають стати на цілий рік йому напутнім таким листом від Теші і Діми Монатіка. Спробуємо. Це так, реальне повідомлення. Читаємо, значить, лист Ігорю. Так? Особисте листування Ігоря і його тещі. З тою ж самою ритмікою підкружить. Да. Ну, давайте, окей. Ну, теща з нею писала, то ти прочитай. А, Ігор, дякую. Так, любимий зятьок. Здорово. Почекай, там, може ще раз. Да. Любимий зятьок. Давай. Здоров'я, щастя, радості, сімейного затишку та благоустрою, успіхів у твоїй довгоочікуваній роботі та кар'єрного росту. Щоб твої бажання співпадали з волею Господа, Божої милості, спасіння душі та тіла. Щоб з моєю донечкою прожили життя душу в душу, в тіло. Ангела охоронці на всіх шляхах твоїх. Дуже багато смайликів, чотирохлисники, шампанський тортик. Всю ніч молилась і свічки палила, свічки палила. Боже, прийми! Боже, прийми. Це наступний трек твій може бути. Боже, прийми. Андрюха, мені пане Андрюха, взагалі, дивіться. Я червонішого Андрюхи не бачу. Дуже зашла пісня. Хеппі ранок.